Валерій Залужний їде послом в Британію. На перший погляд, то почесне заслання, але є нюанс. Призначення Залужного в Лондон через оцю дипломатичний ланцюжок, це може бути його інтеграція от в ці процеси, в розбудову військ європейських, куди структури НАТО, можливо, він так і лежить. Знаєте, можливо, давайте ще таку штуку розмотаємо. От, знаєте, от коли там, здається, Столтенберг ще заявляв, що там створити спільний навчальний центр, там, де інструктора НАТО будуть вчити наших бійців, щоб ще покращити ефективність підготовки. Але тут, даруйте, саме то, судячи, якщо дуже уважно читати ті всі речі між рядками, там, судячи з усього, якраз от НАТО захотіло створити той центр, щоб ми їх вчили. А президент Франції Макрон налякав вчора ввечері лідерів французького парламенту тим, що Франція веде війська в Україну, якщо росіяни розгорнуть наступ на Одесу і Київ. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 8 березня, сьогодні п'ятниця, про те і інше сьогодні говоримо, а також про те, що за фортифікації з'явились на фронті за цей тиждень нарешті, і чи є підстави говорити про наступ на Одесу і Київ, і про те, чи почали нарешті зводити лінії укріплення, в тому числі на випадок, якщо це раптом станеться. Копати, копати і копати. Цими трьома словами, точніше одним словом тричі, так описують цього тижня головний виклик, який стоїть зараз перед Україною на даному етапі війни. Видання Wall Street Journal вийшло цього тижня з матеріалом про те, про що ми вже говорили – недостатньо підготовлені фортифікації. Україна поступово готується до нового етапу у війні проти Росії. Серед головних проблем, з якими зараз стикаються українські військові – це недостатньо укріплені фортифікаційні споруди та нестача особового складу через проблеми з мобілізацією. Так вони пишуть. Компенсуються поки що ці проблеми України недоліком в тому, як проводять наступальну кампанію росіяни. Через політичний тиск наказують недоукомплектованим, недосвідченим підрозділам досягти нереалістичних цілей. Поки що, пише Wall Street Journal, хоч українська оборона є плямистою і нерівномірною, Росія не здатна здійснити якийсь прорив, щоб досягти значних успіхів, проте вона прогресує. Окупанти просуваються вздовж чотирьох різних напрямків на сході України, кидаючи тисячі людей у бій, намагаючись відкинути українські війська, яким не вистачило часу, щоб побудувати надійні лінії оборони далі. Про ці спроби просування росіян, про епопею з далекобійною зброєю, Таурусами і знайденими чехами боєприпасами сьогодні поговоримо. Іван Кирчевський, експерт Defense Express, сьогодні буде про все це на «Є питання». Традиційно запрошую перед тим вас підписатись на наш канал. Не забудьте поставити вподобайку і перевірити, чи натиснути у вас дзвіночок і чи повідомляє вас YouTube про наші нові відео. Ну і головне, як завжди, прошу підтримувати разом з нами підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення, який працює на Запорізькому напрямку, донатами на Монобанку або придбавши наш мерч, є питання, весь прибуток від продажу якого ми теж передаємо цьому підрозділу. Разом з модним маркетплейсом Каста, який допоміг нам його зробити і де його можна замовити. Там багато розмірів вже розкупили, правда, але ми їх зараз поповняємо. Дякую всім, хто щось придбав. Всі посилання, щоб зробити це, в описі під цим відео. Поїхали! Вітаю вас, Іване. Не можу не спитати для початку, як ви сприйняли новини про те, що Валерія Залужного відправляють послом у Велику Британію. Та знаєте, нормально, спокійно сприйняв, тому що, знаєте, це така дуже цікава події, яка може отримати, знаєте, за впливом такого ефект метелика, в принципі, отримати свій вплив на подальший перебіг війни, тут просто дивлячись, з якого ракурсу дивитись. Можна взяти звичайний традиційний ракурс внутрішньополітичної боротьби, і там, мовляв, як там зараз вчора почали писати, конкурента кудись туди відправили. Хоча при цьому чомусь не спадає нікому нагадку думка, що от, ну, так як у Великої Британії нормальний політичний клас правлячий нікуди не дівся, то, можливо, це якраз навпаки допоможе Валерію Федоровичу, ну, в чомусь там. Тим більше, що якщо говорити, скажімо так, сухо, об'єктивно, чомусь навіть критично, то ми можемо просто пригадати у західних ЗМІ, що, наприклад, Марк Міллі відносно Валерія Федоровича міг собі дозволити фрази щось типу «синок». Ну, то, знаєте, у нас на рівні це вважаєте святотатство, сказати так про людину, про яка, можна сказати, навіть, скажімо так, культову фігуру, яка не просто там словом, але й ділом забезпечила те, що ми досі живі всі, буквально, що ми вижили перші дні, тижні повномасштабного вторгнення. Але, тим не менше, ну, серед
Тут просто ця фраза, що навіть Марк Міллі міг собі таке дозволити, і це прорвалося у західні ЗМІ, може говорити про різне от ставлення, скажімо так, зі сторони других західних союзників, тому подібне. Відповідно, вже навіть в цьому ракурсі можна було би сприймати цю історію позитивно, але ще от наступна історія, яка може бути. Я уточню, ви маєте на увазі, що до нього, що це демонструє до нього якесь таке ставлення, як до свого? Як... Ну, можливо, як до свого, якраз просто ще хотів зробити ще один хід. Ну, ж таки, як би сказати, а чому ми вийшли, виходимо з того, що на кандидатурі Валерія Федоровича Залужного могла наполягати лише наша сторона? Британці ж, скажімо так, там теж от, зі сторони особливо Великої Британії, там теж має бути прийнятна фігура, і це, умовно кажучи, даруйте не Азербайджан, при всій повазі до Азербайджану, куди можна було зіпхнути Гусєва, яким, як кажучи, нічим не відрізнився, і от це от. Тим більше, що от раз ми говоримо про те, що там Залужний, він носій унікального досвіду історії людства, тому що це буквально так, і взагалі-то йому там навіть на цій посаді буде куди його притулити, і його, можливо, цей досвід, і, можливо, британці його будуть слухати залюбки, ну, тому що, знаєте, ми то з вами там зараз скільки завгодно можемо очутувати про те, що там країни НАТО там можуть готуватися до введення військ на територію України в різних форматах, але при цьому ми не ставимо собі задачу дізнатися, а що з сухопутними військами у країнах НАТО, а там все дуже сумно і печально. Навіть той же самий Великій Британії, там дуже, дуже сумно себе іронізують, що даруйте, в нас кавалерії парадної більше, ніж танків, при тому, що Велика Британія – це батьківщина танка як виду зброї. Досвіду повномасштабних якихось наступальних дій, ну, об'єктивно кажучи, ті самі британці не мають, навіть якщо зробити, ну, сухопутних, навіть якщо зробити поправку, що колись там британці воювали, там, операція «Буря в пустелі», операція «Свобода Іраку» в 2003 році, ну, там контингент Великої Британії – це дивізія плюс, там, здається, кілька бригад. Ну, тобто не так, як у нас. Пішло навіть під час так званої антитерористичної операції в 2014 році, відповідно. Ну, я не думаю, що там, знаєте, задачі Валерія Федоровича Залужного можуть обмежитись виключно якимось таким невиконанням дипломатичного протоколу. Тому я в даному випадку схильний цю історію з усіх ракурсів оцінювати позитивно, але позитивно відносно того, що стосується безпосередньо самого головнокомандувача ЗСУ, а не мотивації різних наших внутрішньополітичних суб'єктів, називаємо так. У мене теж, до речі, є конспірологічна теорія, що зараз Європа переймається тим, що їй робити з власними військами, куди далі, як розвивати НАТО. Чому тебе, а чому ви знаєте, що конспірологічна? Чому конспірологічна? Там? Я маю на увазі конспірологічна, що призначення Залужного в Лондон через оцю дипломатичний ланцюжок, це може бути його інтеграція от в ці процеси, в розбудову військ європейських, куди структури НАТО, можливо, він так і лежить. Знаєте, можливо, давайте ще таку штуку розмотаємо. От, знаєте, от коли там, здається, Столтенберг ще заявляв, що там створити спільний навчальний центр, там, де інструктора НАТО будуть вчити наших бійців, щоб ще покращити ефективність підготовки. Але тут, даруйте, саме той, судячи, якщо дуже уважно читати ті всі речі між рядками, там, судячи з усього, якраз от НАТО захотіли створити той центр, щоб ми їх вчили. Ну, тому що в них із розгортанням сухопутної компоненти дуже складно. Тому, знаєте, тут наше ж просто, чи скажімо так, на суспільстві відтінок конспірологічний, він несе негативний відтінок, тому пропоную якраз от його прибрати. Просто що виходить, ми доходимо до цього виступу, виходячи виключно з відкритих джерел, які є там в західних ЗМІ, публікаціях відповідних і тому подібне. Тому повернемося до того, що насправді оце от відрядження Залужного до Великої Британії може бути якраз от позитивним для нього з усіх сторін, незважаючи на внутрішньополітичну мотивацію різних наших суб'єктів. Ну, бо там, звісно, можна говорити довго, але навіщо? Да, мені теж здається, що це щось складніше, ніж просто та історія про політичне заслання, яку вчора першою висунули як цю версію.
Давайте до фронту, що там відбувається. Ви сказали оце про це введення війська, буквально там сьогодні вранці з'явилися ці новини, про що йшлось вчора на зустрічі Макрона з парламентарями, де він їм показував карти, де він їм ще раз підтвердив, що Франція веде там війська, а і умовою для цього він назвав, що якщо почне розгортатися наступ на Одесу і на Київ. Я розумію, що тут, ймовірно, там, мабуть, більша частина цієї риторики спрямована там на Кремль як елемент тиску і на саму Європу як елемент мобілізації. Але скільки тут є правди в тому, що він їх цим лякає, як можливо, ну, потенційно можливим сценарієм? Наскільки це взагалі можливо? Наступ на Одесу, наступ на Київ, з огляду на те, як зараз складається ситуація в Україні? Знаєте, ситуацію, по-перше, на фронті я би описав би not great, not terrible, але тільки не в тому сенсі, коли там, що, типу, що вони тільки ще не догадуються, ну, як цьому відповідному серіалі «Чорнобиль», що вони не здогадуються про масштаб катастрофи, якраз про те, що, ну, її не можна назвати виключно негативною, ну, але й виключно позитивною теж. Ну, тому що, з однієї сторони, на щастя, пішло повідомлення, що там якісь снаряди почали під'їжджати, незрозуміло, з яких джерел, чи це ті самі 800 тисяч, чи навіть уже 1 мільйон, про які там пишуть, що там десь Петр Павел, президент Чехії, наскерудував. Чи там навіть десь були повідомлення, що от окрім того обіцяного мільйона снарядів, ми десь все-таки перекупили якусь частину у Європейського Союзу цих от боєприпасів. Тому от хто знає, можливо, нам навіть не варто сильно закликати європейців припиняти комерційні контракти, ну тому що, ну якщо в них таке от бажання заробити не в ту сторону, ну, значить, скупи заплатить вдвічі у випадку з Європейським Союзом. Ну, слава Богу, снаряди підійшли, і якщо були розрахунки про те, що навіть просто 800 тисяч, це, в принципі, нам достатньо на півроку активної оборони, ну, тобто, це певний час нам виграти дає. І тут ми заодно не можемо пропустити заяву від командувача сухопутних військ Павлюка про те, що, ну, по-перше, все-таки планується оптимізувати використання наявного особового складу, ну, тому що раз, тим більше, знаєте, тим більше, що раз така от символічна фігура Валерія Федоровича там в Велику Британію від'їхала, нам тепер це дозволяє якось говорити більш так вільніше про проблематику у Збройних силах України і, наприклад, нарешті поставити питання. Як так, що президент, як Верховний Головнокомандувач, заявляє, що в нас 880 тисяч лише в армії, не рахуючи різних інших силових структур, які теж там задіяні на фронті. От бригада Нацполіції «Лють» похвалила, що отримала танки. Уже. Так от, як в нас так, що в армії лише 880 тисяч, при тому, що всі ці поглів'я російських окупантів в Україні налічуються на рівні максимум 600 тисяч, а от чомусь проблема з ротацією бійців на фронті є. Хоча якщо рашистам їх там 600 тисяч і вистачає на окупаційний режим, і ротувати своїх на передовій лінії. Цю проблему треба виправляти. І тут виходить, що якби головнокомандувач ЗСУ Сирський ругає за те, що не були за проблеми, які були не вирішені при командуючи сухопутними військами сирськими. Така специфічна історія виходить. Її треба виправляти. І в нас якраз от можливість про це говорити можна сказати навіть більш вільніше, щоб, ну, знаєте, не порушити певний суспільний консенсус. Що стосується навіть можливості росіян, то незважаючи на те, наскільки вони там можуть демонструвати той чи інший рівень тиску. Незважаючи навіть на те, наскільки можуть іти тривожними повідомлення від наших військових на передовій, ну тому що вони безпосередньо там, вони безпосередньо виходять із найгіршого варіанту дій ворога, тому можуть, наприклад, говорити там про перспективи виходу рашистів під Лиман, чи там боїв за Слов'янськ, там, чи що, чи там не завтра росіяни почнуть штурмувати Часів Яр. Слава Богу, росіянам навіть де безпосередньо штурму Часового Яру, ну, поки що ще, м'яко кажучи, далеко. І навіть лінію фронту на Авдіївці, ну, на Авдіївському напрямку вдалося, в принципі, стабілізувати. Відповідно, навіть попри те, наскільки, скажімо так, в такому аварійному режимі відбувався відхід з Авдіївки, з усіма відповідними трагічними моментами, в тому числі, немає підстав вважати, що росіян з'явилися якісь там принципово інші можливості, аніж то, що в них там є зараз. Ну, тобто, раз у півроку, ну, за умови відсутності у нас там активних дій, за умови відсутності достатньої кількості зброї, що там раз в півроку захоплювати незначний там райцентр на сході України. Без таких от стратегічних наступальних операцій, аж прям на Київ чи аж прям на Одесу. Тим більше, що, ну, не дарма різні ж ЗМІ постійно, скажімо так, пригадують різні моменти битви за Київ, там в тому числі, що як ж так вийшло, що хтось там не допустив
Нацгвардію охороняти аеродром в Гостомелі, що як же ж так, що в принципі ті всі сигнали не тільки від західної розвідки, але й від власної розвідки не були вчасно враховані, саме для того, щоб просто продемонструвати. Те, що росіянам вдалося підібратися так близько до нашої столиці, це, на жаль, співпадіння просто було трагічних моментів і просто нашої власної недбалості, а не їхня якась там звитяга. Щодо навіть Одеси. Тут я тепер пропоную, що відійти вже до загальної характеристики, щоб зрозуміти, що більш-менш у нас ситуація стабілізувалася, щоб описати, чому Макрон про це заговорив. Чому, власне, для початку Одеса. А там є такий специфічний момент, що виявляється, в Румунії стоїть доволі непоганий контингент французьких військ. Десь так на 750 тисяч штиків, десь там понад 10 танків Леклерк і купа іншого озброєння, і там ще навіть французів є план, щоб там в рамках одних із навчань НАТО, але аж у 2025 році перекинути в Румунію десь так, скажем так, сильно побільше своїх військ, щоб там їх контингент налічував 4 тисячі штиків, 50 танків, ну і купа іншого зброєння, кілька сотень. В тому числі САУ «Цезар». Чому про Одесу? Ну, очевидно, можливо, що якраз з Румунії через Молдавію і туди так от налякати. Щодо Києва, а от тут якраз от, судячи з усього, у Макрона виникає така от історія, коли він погрозами що для росіян, що там, от якщо трапиться такий-то поворот, що Франція розглядає варіант ведення військ, то він, вважаєте, намагається знайти просто баланс, називаємо так, стратегічний для самої Франції. Це не те, що там от... Тобто він не розглядає при цьому варіант, що там французька армія чисельністю 116 тисяч таків в сухопутних військах має все знятися і під Марсельєзу захищати Київ у випадку можливої нової інвазії. Да. Там стоїть про те, що він таким чином намагається зробити так, щоб російські танки, ну, в теорії, ніколи б не дійшли до кордонів Франції. Ну, то, звісно, і так може географічно здаватися, ну як же ж російські танки можуть дійти до кордонів Франції, або там як росіяни зможуть воювати з французами про такі-то географічні відстані. Але це вже просто специфіка, називаємо так, французької оборонної політики, яка в них тягнеться від Деголя. І навіть специфіка формули відносин між Росією і Францією, яка зі сторони Франції можна висловити так. Давайте ви з нами будете дружити, щоб не вийшло так, як завжди. Ну, бо в Деголя як вийшло? Що якби з однієї сторони почали демонструвати русофільські настрої, а з іншої сторони зробили атомну бомбу. І зрозуміло проти кого. Отак от і дружили. Макрон зараз сам, якби не сильно видно, явно налаштований про те, щоб там дуже ворогувати з росіянами, чисто тому, що, ну, навіть якщо брати такий кардинальний інструмент, як ядерне стримування, ну, Макрона ядерних боєзарядів сильно поменшив, кілька десятків разів. Якщо там 200 у французів і 2000 активного арсеналу в росіян. Там просто в росіян ще дуже багато на складах лежить. Просто лежить. Так от, їм, ну, ядерне протистояння не працює. Виходить, що тактичної ядерної зброї, яка би могла би відносно швидко і відносно доступно долетіти до території РФ, ну, носіїв таких у Макрона нема. Тому що там, якщо пригадувати, це або міжконтинентальні балістичні ракети на підводних човнах, ну, тобто зразу в ядерний пепіл Москву спалити, ну, або ракети АСМПА, ну, аналог Х-22 під Рафалі, але там дальність пуску теж 300 кілометрів. Ну, тобто, можливості ядерної дубінки обмежені, тому йому доводиться робити такі, ну, напрочуд агресивні заяви, як на французів, тому що, ну, хто би ще в лютому 2022 року подумав, що Франція з усім її русофільством буде давати ракети для убивання русських. А тут тепер ще й пішли погрози убивати русських безпосередньо на нашій території. Ми з вами минулого разу, коли говорили, говорили про неготовність фортифікації на фронті. Мені здається, з того часу ситуація почала трохи змінюватись, і ваше видання Defense Express цього тижня писало про те, як будується третя лінія оборони. Як би ви оцінили цю ситуацію? Чи є підстави говорити, що хоча б зараз щось змінюється, і чи достатньо швидко? Знаєте, тут історія як з артилерійськими снарядами. Ніколи не скажеш, що все достатньо добре, все на 100% виконано і тому подібне, і що все прямо достатньо, особливо якщо зробити поправку на те, що росіяни це станом на минулу осінь, під рахунками Deep State, встигли вирити 6 тисяч кілометрів укріплень. Ну, але з іншої сторони, добре, що сам процес почався, добре, що почали рити більш активно, добре, що от там навіть пішли якісь от... так навіть моменти в різних публічних джерелах щодо того, що там не тільки проблематика, яка стоїть за Міноборони, вона стосується вириття укріплення, але й того, що на тому рівні, що стосується безпосередньо, скажімо так, заявки від бригад
на місцях, де їм рити. Тим от, власне, пішла історія про те, що, от, ну, слава Богу, тепер можна якось говорити спокійніше про ті проблеми наявні, які є, які, скажімо так, мають вирішуватися на всіх рівнях. Тобто, якщо простіше, то там, ну, нам теж доводилося бачити публікацію одного із тих військових інженерів, задіяних на цьому напрямку, і там питання стоїть ось чому. Що, типу, гаразд, окей, там проблема в тому, щоб будівельна техніка, матеріали, і гроші. Так питання в тому, що навіть немає визначення від самих от бригад на місцях, а де рити. Тому що, ну, можна, то, звісно, вирити укріплення, де скажуть, але воно ж може бути і не сильно зручним для оборони. Тому добре, що процес починається, добре, що його розматують, просто треба розуміти, що незалежно від того, що вдасться зробити, що встигнуть зробити, що, скільки грошей виділять, ну, достатності там не буде ніколи, і це буде об'єктивно. Ну, тому що справедливості заради. Лінію Мажино, котра там вважається такою, знаєте, канонічною, аж настільки насправді міцна лінія була, що французи її різні об'єкти до 90-х років використовували, так от там будувалося 10 років. Лінія Маннергейма, та сама знамети, там теж з різними перервами, але 2-5 річки будівництво зайняло. І відповідно, ну, в теорії, щоб нам мати достатній рівень укріплень там зараз, треба було починати будуватися теж от років 5 назад. Починати рити укріплень так, щоб вони були прямо неприступні, і от росіянам треба було розглядати не їхні каби для прориву укріплення, а прямо тактичну ядерну зброю. Ну, на жаль, маємо те, що маємо, добре, що хоч щось почали робити. І ще я з вами хотіла поговорити про цю історію з Таурусами. Я думаю, що ви аналізували. Як ви думаєте, по-перше, що це було і для чого це було зроблено, яке воно мало наслідки, як воно вплине на рішення? Наступного тижня, я так розумію, ще раз збирається голосувати Німеччина за те, щоб нам їх передати. Чи допоможе це подолати оте небажання індивідуальне Шольца передати їх нам? Як ця вся, в принципі, історія зі зливом цих записів офіцерів може вплинути на цей процес? Та ніяк не вплине. Знаєте, тут в історії із Таурусами треба поставити для початку дві риторичні фігури. Ну, перша риторична фігура, перефразувати одну таку знамениту фразу про, як там ворують на Росії, що типу, із рубрики «Розбудіть мене через 100 років, спитайте, чому Німеччина нам не дає Тауруси», а я відповім, а нам є із чого пускати? Ну, у нас носів під них нема. Друга риторична фігура. Чому ми клюємо, ну, заочно Шольца про те, що він нам не дає Тауруси, але водночас не клюємо Макрона, що ми, Макрон, де Міраж 2000 Ді? А тепер по черзі. Почну з самого кінця. Чому тут зайшов знову на Макрона і на Міраж 2000 Ді? Ну, тому що в теорії. От, уже навіть наша сторона, в принципі, почала підтверджувати повідомлення, які були в французькій пресі, про те, що ми ведемо з французами перемовини про ці літаки. Тим більше, що це не винищувач, там саме Міраж 2000 різних модифікацій, як там встигли, крім так, різні спеціалісти критикувати, що був поганий літак для повітряного бою. Камон, Міраж 2000 для дещого іншого створювався. У випадку з Міраж 2000 Ді, це саме спеціалізований носій літак тих крилатих ракет «Скальп». Французьких. Французи нам же цих ракет трохи відсипали, але для їх доставки треба використовувати старі добрі Су-24М, які б в теорії можна було б адаптувати під ті самі Тауруси, тим більше, що відповідні розрахунки є. От в теорії ця б схема, що якби нам дали б Міраж 2000 Ді, оті прекрасні зділі, які там ми зараз бачимо під нашим Су-24, можна було б вішати під Міражі, а Су-24 вивільнити на переобладнання під Тауруси, і тоді питання, де Тауруси, Шольц, стояли б більш предметніше. А так, ну, там особливо говорити нема про що. Плюс, скажімо так, ми чомусь от у цій історії, коли ми там розматуємося так званим зливом оцих от записів, ми чомусь думаємо, що сучасні німецькі генерали це приблизно от просто потомки тих самих генералів Вермахту, які там от ледь не вийшли на Москву, от створювали сухопутні структури бодисферою НАТО в 60-70-х років, і тому вони все адекватно розраховують. Ніт, і ще раз ніт. Як би самому би не хотіло, щоб там на знищення, ну там виходити з версії, що на знищення Кримського моста треба всього 20 ракет, то треба просто їх виділити. От, а це мерзкий Шольц не дає. Ні, там історія трошечки інакша. Думаю, ми всі можемо зараз колективно пригадати повідомлення в західних ЗМІ про те, що виявляється, над полігонами у Німеччині постійно шниряють якісь російські, або навіть так просто невідомі безпілотники, тому що німці не змогли жодного збити чи подавити. Шниряють і дивляться, як там наші тренуються там вести загальновійськовий бій чи водити танки «Леопард-1». І там дуже була така цікава історія, Кубільт розповідав про те, що
Ну, німці щось намагалися зробити. Там навіть от вирішення цієї проблеми з дронами навіть вручило щось на кшталт аналогу нашої ВСП, на військової служби правопорядку. Навіть десь там розставили пости з тими з антидроновими рушницями, які там щось намагалися зробити. Мало того, що нічого не вийшло, так коли там цього генерала, який відповідав за процес, привели на іншу посаду, все. От вони далі не займалися проблемою німецьких безпілотників, ну, тих невідомих безпілотників, які порушують взагалі-то їх повітряний простір. Це так, про рівень їхньої адекватності. Плюс ще в чому проблема там полягає, ну, якщо говорити прямо текстом, тим більше, що це і так зрозуміло з даних у відкритому доступі, ну, от ракети типу Storm Shadow і Scalp, вони себе показали якраз добре проти укріплених цілей, куди є, називаємо так, куди проникати. Ну, тобто там, командні пункти, бункера, от корабель. Спроба ударити по Чонгарському, вивести з ладу просто Чонгарський залізничний міст довжиною всього 1 кілометр, ну, вона, на жаль, не закінчилась тим, чим очікувалось. Тому що, ну, якщо хтось може уявляти, що на Штормшедов чи на Скальп і на відповідно Тауру стоїть просто така велика бімба, ну, раз така ще специфічна форма ракети, то, на жаль, ні. При конструюванні цих ракет, виходить, західні конструктори трохи перемудрили, замість того, щоб просто поставити моноблочну бойову частину, як російських Х-101, і це, на жаль, росіянам отак от вистачає, тому що, щоб там вивезти з об'єкту на згладу якийсь важливий об'єкт, чи от там навіть влучити по будинку. На тому ж самому Таурусі стоїть так звана проникаюча бойова частина, яка складається з двох елементів. Перший, це можна назвати щось типу такого великого калка, який має пробити собою то все діло, коли там ця ракета ниряє під землю. А другий, просто сама невелика бомба. От тому, от, чому от постійно демонструється влучання Тауруса по заглибленим цілям, бо якраз бойова частина під таки розрахована. А от, називаємо так, під плоскі об'єкти, типу от Кримський міст і дорожне полотно, то ні. Відповідно, якби там навіть стояла би мова про те, що дайте Тауруси, і ми виб'ємо якусь певну кількість російської авіації в ангарах, то це була б інша справа, тому що якраз проникаюча бойова частина – це саме під це. Але це ми зараз йдемо тільки просто, знаєте, по верхам. Реальна причина, чому Шольц може не давати Тауруси, вона лежить зовсім інакше. І це, знаєте, тепер може підвищити наш рівень претензій до Байдена. Тому що, зараз, тому що, скажімо так, німцям, перепрошую, французам і британцям було просто віддати Storm Shadow і Scalp як крилаті ракети для інструментостримування, ну, тому що в них є ядерна дубінка. Ну, своя дубінка, червона кнопка, і там, скажімо так, вони її можуть натиснути по власній волі. В теорії на території Німеччини може розміщуватись ядерна зброя США в рамках там, програми НАТО на авіабазі Бюхель. Але є перша проблема. Її, судді з усього, там нема. А програма модернізації тактичних авіабомб Б1 під індексом, здається, Б61-12, які мали би скидатися із F-35 і якраз лежати на випадок, що якщо російські танки попруться на Сувалкінський коридор, вона ще не завершена. Відповідно, якщо раптом, не дай Боже, російські танки попруться на Сувалкінський коридор, виходить, що Шольц в розпорядженні зараз нема того інструменту стримування, який йому там мав би бути забезпечений в рамках його зобов'язань по Альянсу і в рамках зобов'язань по США особисто. Відповідно, це може бути поверховий момент, такий насправді глибинний момент, чому Шольц може не наважуватись давати нам ці зараз ракети. Це не виправдовує всі якісь там якісь різні дії, ну тому що справді є така логіка мислення у нас, яка передбачає, ну так дайте нам цю зброю і вам не треба буде мати ці всі якісь там проблеми, під яку ви цю зброю тримаєте, але з іншої сторони це просто, ну знаєте, там насправді все набагато складніше, ніж навіть те, що там намагаються продемонструвати там окремі наші публічні діячі. Це, знаєте, здається, хтось там з депутатів «Слуг народу» там дуже умілітельно виступив. Знаєте, ми написали німецьким колегам, щоб вони звернулися до американських колег, щоб нам дали атакамси з дальністю 300 кілометрів, це точно розблокує ці Тауруси. Але чомусь от написати листа, що нарешті схвалить допомогу в 60 мільярдів доларів, чомусь в голову не прийшло. А там на 60 мільярдів доларів можна було б зробити все. Відповідно, скажімо так, це все, сказав, не може в даному випадку виправдовувати ті чи інші дії Шольца, але, по крайній мірі, це можна пояснювати, тому що, ну, просто треба, мабуть, розуміти, що зараз країни Європи, вони насправді прийшли до варіанту самостійної підготовки до війни проти Російської Федерації, яка може трапитись. Оці всі навіть історії про, можливо, там введення військ на нашу територію або розміщення поблизу наших кордонів там з певними місіями, це просто частина сценаріїв. Відповідно, в рамках цих же сценаріїв Шольц може, скажімо так, вагатися віддати нам
і самі Тауруси. Хоча заодно, знаєте, тут ще, до речі, про правильну розстановку питань можна було би поставити питання. Ну, от окей, минулого літа було багато повідомлень про довгий Нептун, які там далекобійні, і там навіть щось там такого далекобійного влетіло по росіянам на 700 кілометрів і ударило по ним. Де воно? При тому, що глава Мінстратегпрому, здається, на місці. Думаю, варто було б ще адресувати ще туди. Ще заодно пропоную звернути увагу на один такий зовнішньополітичний момент. От. Ми можемо перебирати скільки завгодно там претензії, які звучать внутрішньополітичні до самого Шольца. Можемо там перебирати навіть сюжет, начебто геополітичне протистояння між Макроном і Шольцем та іншим. Але, здається, у нас в цій історії немає ще одного елемента. Ну, хто в нас зазвичай дуже пасіонарно закликає щось там дати? Президент. От. А його в цій історії нема. Я не буду виносити якусь, от, знаєте, оцінку цьому факту. Я просто пропоную звернути на цей факт увагу. Звернули. І остання тема, яку я вас попрошу прокоментувати, це з цією атакою на Котова в Криму. Навіть не на саму операцію, а на те, що після того, як все це відбулося, почали говорити про те, що офіційно озвучені втрати росіян в кораблях нібито більші набагато, ніж реальні. І що зовсім небагато в них там залишилось цих великих десантних кораблів. Що ви про це з'ясували і дізналися? Я тут волію говорити про те, що тут вже самостійно думаю. Тому що спочатку ми, звісно, можемо відтворити деякі речі, що це командування, речник ВМС України Плетенчук зазначив, що по факту пошкоджених або втоплених кораблів там явно значно вище, чим могли ми, наприклад, досі знати в різних офіційних матеріалах по так званому цьому флоту дронів. Ну там що корабель, там ти більше ж не тільки десантні кораблі десь там підбивали, що типу лише патрульні, але й, наприклад, цікавий російський корабель на так званій повітряній подушці Бора, там де аж 8 протикорабельних надзвукових крилатих ракет, ну от з ремонту досі не вийшов. Ну тобто гарно ударили яким-небудь морським малюком. Але я тут якраз то, що я думаю, от воно виглядає наступним чином. Перше, ця історія з потопленням Сергія Котова, це. Ну, по-перше, це насправді для нас значима подія. З руськими там таке. Це для нас значима подія в тому плані, що перше у відкритому морі вдалося потопити настільки крупний бойовий корабель. При тому, що це корабель, на якому з великим рахунком нема чого вибухати. Там різні колеги пишуть, що це начебто носій калібрів, але тут заочно можна спитати, Наруть, а в якій частині корабля ці калібри мають розміщуватися? Ну, бо там такого нема. Що я якраз просто підкреслюю, що це просто пустий порожній корабель з слабким озброєнням, зато дуже великими габаритами, під 100 метрів корпус, і от там повне водозаміщення 1800 тонн. Ну, тобто це означає, що от нарешті у нас на морських дронах, і там і технології покращилися, і бойова частина виросла, і заодно прийоми застосування покращилися так, щоб в таку крупну посудину втопити. Тому що, якщо там далі пригадувати, російські фрегати під калібри, там довжина корпуса понад 100 метрів, 4 тисячі тонн водозаміщення, корвети там десь 60 метрів і до 1000 тонн водозаміщення. Тобто, грубо кажучи, виявляється, наші морські малюки уже нарешті спроможні втопити хоча б корвет з калібрами. Плюс оця от історія з Котовим для мене, знаєте, таке має символічне вираження, яке проводить такими паралелями. ВМС наші вже неоднократно визнавали, що справді на початку квітня 2022 року був епізод, коли Нептуном били по фрегату Адмірал Лисен, але по різним причинам атака дала всього 10 убитих росіян, не пустила на дно корабель. Але що сама по собі ця атака послужила гарним матеріалом і прологом до того, щоб все-таки втопити Москву і з усім гарним результатом. Я думаю, що оцей от Котов потоплений, що це насправді от пролог до, можливо, там набігу на Новоросійськ чи щось от такого, навіть щоб якраз вибити головну ударну силу Чорноморського флоту. Навіть якщо це трапиться за кілька тижнів чи за кілька місяців. Ну, тому що ми, звісно, можемо скільки завгодно захопливо рахувати там в потоплені російські десантні кораблі чи патрульні, але їх головна ударна сила, на жаль, стоїть в Новоросійську. І цю проблему треба вирішити. От якраз після потоплення Котова сили оборони країни стали на
на каким-то на один крок точно ближче до вирішення цієї проблеми, або, можливо, на кілька. Тут пропоную чекати за такими спойлерами. Врешті, ми унікальна країна в тому плані, що не тільки там, як топити ворожий флот, не маючи власного флоту, але перша країна в цьому світі, яка змогла, в принципі, вивести дрони камікадзе на серійний рівень. Відповідно, можна навіть ставити і рівень очікувані претензії до себе от на такий от рівень. Не просто втопити якусь там російську посудину, яка там взагалі колись будувалася в Польщі, але і рано чи пізно хоча б щось от вибити із строю, із головної ударної сили Чорноморського флоту. А, Іван, неможливо створити росіянам технологію, яка унеможливить, в принципі, от такі операції, як було з Котовим, чи оцей подальший розвиток, про який ви кажете? Знаєте, тут же ж історія ось в чому. Наші ж зазвичай говорять тільки про перевагу росіян в РЕБ і в дронах, але чомусь, от, знаєте, це, до речі, окрема показова історія, що за 2-10 днів до того, як був цей Котов потоплений, що росіяни так от дуже злобливо розбрали. О, дивіться, нам в руки потрапила трофейна Магурова-5, ну, сенсі дрон камікадзе, і вони там от дивіться, як там все похабно зділено, от так от примітивно, не то, що ми там носителі внеземних цивілізацій і тому подібне. Та от 2 дні розбирали, що дивіться, як це все погано зроблено, як ми вміємо, от дивіться, які ми аналоговнітні, ми вміємо їх там ребами дивити, все таке, і потім опс. Ну, це от упс, воно просто демонструє, що у нас, на щастя, от, попри те, що в росіян є об'єктивні переваги по технологіям, по ресурсам, з нашої сторони інженерна думка теж на місці не стоїть. Більш того, от рашисти там ледь не погрожували, там, знаєте, наприклад, на початку 2024 року організувати виробництво власних катерів камікадзе. Тепер у нас ця вся історія відсовується на літо 2024 року. Тобто, ну, змагання технологій, воно, звісно, відбувається. Звісно, що росіяни будуть шукати усі можливі способи протидії. Навіть історія, яка там, про яку сказав Буданов, що, мовляв, будуть пробувати ставити на катери камікадзе наші різне озброєння, там числі протиповітряне. Ну, це от... Вона виникла через те, що, ну, в якийсь момент росіянам навіть вдалося розстрілювати наші катери камікадзе в море, навіть з вертольотів старих, там, Мі-8, К-29, а виявляти їх в морі взагалі дарують заворіз з древніми говном мамонта літаками Бі-12, ну, бо це реально древній літак, який там, навіть, уже формально на озброєнні Збройних сил Російської Федерації не стоїть, і там установка просто от деексплуатувати, поки вони літають. Ну, тобто, навіть були такі моменти. Але тим не менше якась ця проблема була вирішена, і стільки дуже приємних сюрпризів. Там Куніков на День Валентіна, Котов, ну, гаразд, якраз вербові котики розпустилися. Ну, тобто, це не буде простим процесом, але це не означає, що там росіян виключна перевага. Ми, на щастя, щось дещо вміємо. Просто, звісно, іноді, можливо, і варто говорити про виключну перевагу росіян, щоб рухати в нас якісь процеси. Але й не варто забувати, що в нас постійно процеси рухаються. І росіянам від цього іноді стає дуже боляче. На позитивній ноті закінчимо. Це насправді, ну, мені теж здається, що там, де розробляються дрони, все рухається, ну, зараз. Якось оптимістично. Мені здається, там зараз швидше грошей не вистачає, ніж ідей. Ну, бо там, ну, да, оце скоріше, як там, нам ні ума не вистачає, нам ні средств не вистачає, приблизно, як випадку. Ну, ви знаєте, це з іншої сторони, це така, певна, дуже дивна історія, що ми досі скидаємося на дрони камікадзе морські, але з іншої сторони, ну, навіть при таких історіях виходить, ми ведемо вперед. Наша країна веде вперед, і це добре. І це добре. Дякую вам дуже за ваші думки. Іван Карчевський, Defense Express, був на її питання. Дякую.